Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 15 березня, середа. Це підсумки дня в Маріуполі. Коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто. Якщо вам цікава ця інформація, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте і коментуйте, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Фінансова ситуація в Маріуполі в бюджетних установах не покращується. Люди досі скаржаться, що не отримали заробітні плати за січень і лютий. Дехто каже, що частково отримали зарплату за січень. Дехто нам повідомляє про те, що отримали зарплати і за січень, і за лютий, але вони менше, ніж зазвичай, десь на 5-6 тисяч російських рублів. Така ситуація з виплатами зарплат бюджетним установам і комунальним підприємствам, вона не тільки спостерігається на Донеччині, але і на окупованій території Запорізької області, і також маємо інформацію з Херсонської області. І це пов'язано, в першу чергу, з фінансовим становищем в цілому Російської Федерації, де бюджетні витрати декілька разів зараз перевищують бюджетні доходи. Загалом, за даними видання The Moscow Times, за ці два місяці нового року загальний борг Російської Федерації перед бюджетними установами, перед своїми бюджетними працівниками склав рекордні 779 трильйонів російських рублів. Страшенна сума, вона на 1400% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Простими словами кажучи, в минулому році просто взагалі не було такого явища в Росії, як заборгованості по заробітній платі серед бюджетників. А зараз таке явище з'явилося, і воно просто дуже тисне на окуповані території, які вона окупувала саме після 24 лютого. Бо там складна ситуація, там в тих містах немає економіки, і люди дуже залежні від бюджетних витрат, бюджетних виплат Росії і соціальних пільг в тому числі. І саме тут виявляється і найслабкіша ахіллесова п'ята Росії. Це впливає на якість життя людей. Маріупольці почали скаржитися, що повертається проблема з вивозом сміття. Машини не виїжджають, сміття накопичується в сміттєвих баках. І це повторюється ситуація літку минулого року, коли через бойові дії сміття не вивозилося. Зараз знову ця історія повторюється, сміття накопичується. Ми не знаємо точно причини такого явища, але місцеві нам пишуть, що вони, на їхню думку, це та ж сама причина, що і з бюджетником, що і з комунальним транспортом, який не виходив на початку березня на маршрути. Не вистачає грошей на пальне, не вистачає грошей на зарплату людям, люди відмовляються працювати. Ось така ситуація. На цьому фоні мародерство нікуди не зникає з міста. Правоохоронці працюють погано, і люди в Маріуполі змушені самі якось кооперуватися. Вони створюють такі невеличкі групи, які патрулюють, охороняють майно, яке знаходиться віддалено від місць компактного мешкання людей, і тому його легко грабувати. Наприклад, це стосується зараз гаражних кооперативів. Люди просто бригадами чергують і охороняють майно. Автівок там вже небагато, бо більшу частину того, що залишалося без нагляду власників автівок, які поїхали, вже було викрадено минулого року. Зараз мародери перейшли на метал, вони крадуть все, що можна здати на металобрухт, і вже дійшли до пограбування воріт гаражних, знімають, розпилюють і везуть на пункти прийому металобрухту. От таких мародерів група активістів в Маріуполі затримала і вже повідомляють, що не вперше. Ну і ще одна новина, яка стосується безпосередньо фінансового становища Російської Федерації. Це трохи дивна новина, як на мене. Голова Комітету з питань оборони Державної Думи Російської Федерації, його звуть Андрій Картополов, вийшов з ініціативи перекласти витрати на роботу цих систем протиповітряної оборони у прифронтових областях Росії
саме на громади, на місцеві громади. І от вже в Брянській області обласна дума ухвалила таке рішення і частково, не повністю, частково, за рахунок податків, платників податків місцевих бюджетів буде сплачуватися робота ППО, яка закриває небо над Брянщиною. Це ж питання обговорюється і в Ростовській області, і в Курській області, але там вони ще не ухвалені. Ось так, спасіння утопаючих, діло рук самих утопаючих, як то кажуть на Росії. В Маріуполі немає власного бюджету, немає депутатів, які б ухвалили це рішення, немає взагалі нічого, окрім податків, оцих подачок від Росії, тому нема кому сплачувати роботу ППО. Проте такі системи, за словами окупантів, в Маріуполі є, і прикривають вони в першу чергу безпеку військових підрозділів, які знаходяться і на території окупованого міста, і навколо його периметра в селищах навколо Маріуполя. Хто буде сплачувати роботою цієї системи ППО в такій ситуації, невідомо. Але сподіваюся, що гроші знайдуться, принаймні, для того, щоб захистити цивільних мешканців. Хоча це не точно. І ще одну новину хотіла би сьогодні обговорити з вами. Служба безпеки України завершила розслідування по двох кримінальних справах стосовно мешканців Донеччини. Це два чоловіки, один мешканець Мирнограду, інший мешканець Константинівки. Ці люди в своїх соціальних мережах публічно заперечували агресивні дії Російської Федерації на території Донеччини, виправдовували ці дії і писали про те, що Росія в Україні вбиває фашистів, нацистів, її дії справедливі, бомбардування справедливі, Росія прекрасна, Україна нацистська держава. Ось про що писали ці люди. І їм зараз цілком серйозно загрожує до 8 років позбавлення волі. Я пригадала ці випадки, хочу вам розказати про це через те, що багато людей, які зараз залишаються в Маріуполі, вони дають інтерв'ю російським пропагандистам, телеграм-каналам, російським телевізійним каналам і розповідають саме про такі речі. Про те, що нацисти в Маріуполі знищили всі будівлі, Росія прекрасна, Росія рятує, вона тут всіх освободила. І, так от, люди, ви думаєте, коли щось робите, і знайте, що такі ваші дії, які ви зараз коїте на території окупації, вони можуть мати правові наслідки після того, як місто буде звільнене. І вам в такому випадку може святити до 8 років позбавлення волі. І ще раз для того, щоб мене не звинуватили в тому, що я когось залякую людей в окупації. Якщо ви знаходитесь в окупації і не маєте змоги або сил, бажання виїхати звідти, якщо у вас є причини на те, щоб залишатися в місті, знайте, вам нічого не загрожує, якщо ви не дискредитуєте дії Збройних сил України, не даєте публічних заперечень агресії Російської Федерації, не обіймаєте керівні посади, не працюєте в окупаційних адміністраціях і не вчите, не навчаєте дітей за російськими стандартами освіти. Якщо ви цього не робите, вам нічого не загрожує після звільнення окупованих територій. Дякую, що слухали. До завтра.